Привіт, я Аліра Мальченко і це «Супермова» – проект про медіа, що розвиваються і їх вплив на людські взаємодії. Комп'ютерні ігри, віртуальні світи, соціальні мережі, цифрове телебачення та усі інші формати і платформи, які виникають на базі цифрових технологій, є інтерактивними, зазвичай називають медіа, що розвиваються, або emerging media. Також їх часто називають новими медіа, але низка дослідників вважає, що це дуже загальне і уже не надто відповідне нашому часу визначення. Утім, більшість дослідників усе ще сходяться в тому, що такі медіа мають величезний вплив на наші взаємодії. І у цьому проєкті ми будемо говорити про такі впливи та, зокрема, про їх людський фактор – емоційний, інтуїтивний, чуттєвий. Тому тема першого епізоду – наскільки ми всі близькі в інтернеті. На початку 2021-го близько 60% людей на Землі користуються інтернетом. І 9 із 10 цих користувачів зареєстровані у соціальних мережах. Здається, що такий інтернет схожий на матеріалізацію численних концепцій про нелінійне і децентралізоване об'єднання людства, як, наприклад, глобальне село Маршала Маклюїна, ризома Фелікса Гваттарі і Жиля Делеза, переплетений діалог Вільяма Флюсера або колективний разум Славоя Жижика та багато інших. Одним із доказів того, що людство нарешті об'єднане і децентралізоване, нерідко називають так звані революції без лідерів, коли протестувальники, об'єднані соцмережами, перетворюються на єдиний організм, здатний домагатися змін у реальному житті. Серед таких називають події арабської весни. Згідно з концепцією дослідників Олівера Оульє і Юсрі Марзукі, протестувальники, об'єднані соціальними медіа, уможливили віртуальну колективну свідомість. Соціальні медіа дозволили їм координувати власні дії, не маючи лідерів, а значить і центру, що робило натовп основною рушійною силою. Дослідники прийшли до висновку, що соціальні медіа революціонізували революції. Чи значить це, що тепер ми множина? Принаймні, соціальні мережі намагаються сформувати таку думку у своїх користувачів. Фейсбук та Інстаграм стверджують, що створені для того, аби робити нас ближчими. Головна задекларована мета Твіттеру – обслуговувати публічний діалог, а місія Ютубу – надати кожному право висловитися. Здається, ми стали дуже близькі одне до одного і тепер можемо поділитися чимось дуже особистим зі всім світом. Наприклад, фото, де ти сумна або втомлена. І такі фотографії зазвичай підписують чимось на кшталт «відчувала себе милою, може видалю пізніше». Felt cute, might delete later у перекладі з англійської «почувала себе милою або милим, може видалю пізніше». Це підпис для фотографій у Інстаграм, в постах, які зазвичай з'являються ввечері, коли користувачу сумно або самотньо, і йому або їй потрібно трохи уваги. Частіше за все це селфі, і такі пости зазвичай пізніше не видаляються. Felt cute, might delete later – це також перформанс української художниці Олени Сіятовської, протягом якого Олена знаходилася у вітрині магазину, облаштованої як її кімната. Постільна білизна, домашній зручний одяг, аксесуари для сну, ноутбук, книга, смартфон. Олена спілкувалася із людьми офлайн через скло вітрини, а також паралельно постила фото і відео в інстаграм-аккаунт проєкту. Це було схоже на недільні фото, де ти сама і ділишся цим особистим простором і вразливим станом із підписниками. Про саму роботу. Тобто вона стосується репрезентації себе, і вона про репрезентацію себе у соціальних мережах, але те, як все відбувалося, вона стає якось більш, мені здається, матеріальною. Там є дві частини у цій роботі. Одна там частина онлайн, а інша частина фізична. І все це про репрезентацію себе у веб-просторі. Тому приходили люди, вони бачили там мене, я бачила їх, я там знаходилася там без фільтрів, без якихось там ширм і так далі. І це було, в принципі, фізичне таке спілкування. І ідея того, що ти
просто можеш якби бути, можеш показувати себе так, як тобі зручно, так, як тобі, комфортно. У мене постійно є таке відчуття щодо моєї там присутності в соцмережах, і це відчуття тригерилось, певно, може, якщо можна так сказати, цією роботою. Це ось цієї парадоксальної надблизькості. Тобто, коли ти одночасно через існування якоїсь дистанції ти можеш сформовувати якусь особливий простір близькості. Я не знаю, мені здається, що всі, хто публікують у Інстаграм фотографії або сторіс, вони якби на них дивляться, і мало хто буде щось викладати, де він собі не подобається, чи якось там незручно себе почуває. Це така омана трохи, тому я думаю, що кожен виставляє цю дистанцію. І скоріше, мені здається, що в онлайн-просторі, можливо, якби кордони є, але змінюється саме дистанція, коли ти можеш спілкуватися, і тобі можуть відреагувати там люди, звідкись там, і ти їх ніколи не бачив. Я думаю, що тут ти дуже фільтруєш, фільтруєш навіть, може, більше, чим потрібно. Ось цю таку якусь маску, якась призму, через яку ти бачиш. Такі ситуації, де ми вдаємо, що відпускаємо контроль, але насправді продовжуємо жорстко утримувати його, соціологиня Єва Іллуз називає холодними близькостями. Соціологиня пише, що вони є характерними для нинішньої епохи емоційного капіталізму, де інтернет став найбільшим ринком. Тут людські емоції вимірюються, перетворюються у конкретний товар або конвертуються в інші особисті чи професійні вигоди. Ми постійно зіштовхуємось із особистими драмами у Фейсбук чи Інстаграм та бачимо багато афективних історій у Ютуб. Холодні близькості виникають саме тому, що люди усе частіше використовують публічні емоційні розповіді про власні переживання для досягнення певних цілей. Наприклад, аби привернути увагу до соціально важливої проблеми та позиціонувати себе як людину, що бореться із такими викликами. Як онлайн-інфлюенсерка Ліл Мікела, яка є, за її власними словами, роботом. І хейтери постійно дорікають їй цим, але саме її походження дозволяє їй говорити про різноманітність вмотивовано. Stay for the drama. Єва Іллуз пише, що одна з найбільших неоднозначностей емоційного капіталізму полягає у тому, що ми більше не можемо розпізнати, для чого потрібно тій чи іншій особі емоційне публічне самовикриття. Для психологічного та ментального розвитку і вивільнення або для цинічного просування свого бізнес-проекту. Наша тотальна онлайн-близькість є ілюзією, так вважає дослідник інтернету, критик медіа, засновник Інституту мережевих культур та художник Герт Ловінг. We can handle about 120 or 150 friends and, to keep up with 150 friends is almost, a daily task. It's impossible. However, the social media structure as it has evolved in the past, let's say, decade, is of course a very different one. It's based on some kind of venture capital hyper-growth model in which you have to collect as many friends as possible and pretend that the whole world is somehow a potential friend and that you can add them to a list and talk to them. But of course, this is not really what we want, and this is also not the reality. But of course, it is the model, for advertisers to try to reach us, right? So the networks that started quite small for us have grown and have become very cold and anonymous. So we're not really knowing anymore who we're talking to. На думку Герта Ловінга, роль соціальних мереж у подіях арабської весни є переоціненою, а політичні рухи сьогодні не можуть бути мобілізовані силою лише соціальних мереж, адже є доведені приклади та глобальні кампанії використання соцмереж проти активістів. Ілюзія об'єднаності також може формуватись через побудову стрічки новин на популярних платформах. And this is, of course, the situation in which the networks have kind of collapsed and become less important in favor of the platform.
the platform in which everything is kind of on the same level, and where we see in the timeline everything coming together, from our friends' messages, the photo cats, the very intimate messages. Everything comes together on this one platform and interface, and there we cannot distinguish anymore between the world news facts that relentlessly come to us, and this very let's say small and intimate world of our friends and family and the ones that are close to us. This distinction many can no longer make, and this is increasingly becoming a problem also in terms of how we feel and how everything starts to feel like it's interconnected, even though maybe it's not at all interconnected. Нагадаю, що сьогодні 9 із 10 інтернет-користувачів спілкуються у соціальних мережах. Інтернет централізувався. Ми переміщуємося між 5-7 платформами, і для цього усе рідше відкриваємо інтернет-браузер і усе частіше використовуємо мобільні застосунки. Світ одночасно дуже розширюється і схлопується в межах наших смартфонів. І нам дійсно може здаватися, що він маленький і об'єднаний. Але якщо ми ретельніше вдивимось в архітектуру соціальних мереж, у всі наші способи фільтрувати стрічку, блокувати тих, хто нас дратує, якщо ми вдивимося у те, як алгоритми обмежують нашу здатність змінюватись або зустрічати щось незвичайне або неочікуване, ми зможемо побачити, наскільки насправді ми роз'єднані. І ця поляризація дедалі збільшується. Про все це ми будемо говорити у наступних епізодах. А поки що підписуйтесь на проект у соціальних мережах Facebook, Instagram, Telegram. Там ви знайдете більше додаткових матеріалів щодо кожного відео, джерел, цитат і так далі. Це була Супермова. І я, Лера Мальченко. На все добре.